Сюди заходили молодята, тут стояв наш реєстратор, це секретар сільської ради, і вона розписувала тут молодят. Кімната для врочистих подій у сільраді нині перетворилася на хімічну лабораторію. Котиківчанський сільський голова виготовляє тут антисептик. На 1 літр антисептику потрібно 833 мл спирту, 100 мл дистильованої або перевареної кип'яченої води, 42 мл перекисі водню і 15 мл гліцерину. Із сировиною, каже Іван Бережак, допомагають люди. Дуже-дуже багато людей телефонують, пишуть на Фейсбук, от навіть занесли в сусідній магазин, написали «спирт для сільського голови». А ось із процесом приготування допомагає сільський землевпорядник. Місцях, Михайлович, наливайте, давайте воду, бо паралельно я говорю, ви стоїте. Сільголова зізнається, нині бракує не лише складників, а й навіть дозаторів. Їх приносять небайдужі. Таких 30 ємностей одинакових з цим диспенсером. В суботу я привіз з села Лука. За тиждень у Котиківці виготовили понад 20 літрів антисептику. Дезінфікувальний розчин розлили в дозатори, вийшло 9 пляшок. Тепер селяни кріпитимуть їх на вулицях. Першу ємність із антисептиком встановили поблизу сільської ради. Тут найбільше скупчення людей. Окрім цього, ВІТ обіцяє допомогти з антисептиками й сусіднім селам. Кожна людина, хто до вас приходить, просто собі на руку. Вчитися, так? Тоді може з вами розраховуватися. Ага, і собі теж? Звичайно, можете обробляти ручки у магазині. Селяни голові не надякуються. За добрим прикладом обіцяють іти й собі.